Вибух прогуркотів цього ранку на автозаправці в Переяславі Хмельницькому. Є загиблі і травмовані. Докладніше розпитаємо кореспондента Сабиті Олену Пузіну. Вона зараз працює на місці трагедії. Олено, скільки жертв та постраждалих і чи відома вже причина вибуху? Олено, вітаю. Наразі слідчі дії на території АЗС тривають, тому поки що робити висновку про причини вибуху ще зарано. Втім, кількість жертв зараз на даний момент – це 4 людини загиблих і 6 травмованих. Вони знаходяться у лікарні. Двоє людей, серед загиблих двоє людей – це працівники заправки і ще двоє – це відвідувачі магазину, які знаходяться на території заправки. Відомо, що вибух стався близько 9 ранку у підвалі. В спеціальному приміщенні заправки. Після цього обвалилася вже вся конструкція АЗС. Працівники заправки переконують, що у цьому приміщенні заправки, у цьому підвальному приміщенні, звідки відбувся вибух, знаходилися, зберігалися лише продукти харчування, які продавалися у магазині, що знаходився на території заправки. І жодних предметів, які б могли спричинити вибух такої сили, наприклад, газових балонів, там зберігатися не могло. Втім, деякі працівники, які не на камеру, вони говорять про те, що постачальники, які зранку напередодні вибуху заїжджали, привозили продукти до цього складського приміщення у підвалі, вони говорили про те, що відчували різкий запах газу і повідомляли про це операторам заправки. Проте працівники, які на той момент вибуху знаходилися на заправці, таку інформацію заперечують. І ось що вони говорять. Вона піднялась в воздух, впала і все, і склалась. І все, не знаю. Вона просто підірвалась, просто підірвався магазин. Немає там газових балонів всередині. Новості говорять, у нас немає насиної електриці. Звідки там? Ми там були не разу жодного балону. Рятувальники зараз продовжують розбирати завали. Тут близько 80 працівників особового складу МНС та також 12 одиниць техніки. Кількість жертв, оскільки завали продовжують розбирати, може, очевидно, вона буде збільшуватися. Наразі, нагадаю, це 4 людей загиблих, а також 6 людей знаходяться у лікарні, центральній лікарні Переяслава-Хмельницького. І одна людина знаходиться у важкому стані, за її життя зараз борються лікарі. На даний час знаходиться на операції, підозра на внутрішню кровотечу. Ну, інші постраждалі менш тяжкі, там в основному переломи. Переломи кінцівок, нижніх, верхніх кінцівок. Ну, стан їх, скажімо так, середньої тяжкості. Складності є спеціальна техніка, яка працює, люди, які навчені цій справі. Тому зараз час, щоб швидше це зробити. Витягнути конструкцію, яка завелася, і знайти, якщо там є люди. По словам деяких працівників, які тут працювали, що там далі повинні бути жінки. Верні, в кадр верніться, потім, во время включення. Слідство зараз розглядає попередньо дві версії вибуху. Одна – це помилка проєктування при будівництві заправки, а друга причина – це вже порушення пожежних умов на АЗС. Втім, поки офіційне слідство триває, представники заправки, юристи говорять про те, що вибух також міг статися через дії конкурентів. Резервуарний парк цел, тобто не поврежден. Утечек никаких не установлено. Пока на данный момент с нашей стороны можем только предполагать то, что это какой-то теракт. Почему? Потому что были неоднократные угрозы в сторону руководства предприятия о том, чтобы, скажем так, отступили свой бизнес. Рятувальники зараз продовжують розбирати завали в основному вручну, технікою важкою вже це в основному не відбувається. І вони, рятувальники, роблять це дуже обережно, тому що відомо майже 100% від слідства про те, що зараз під завалами ще знаходиться щонайменше одна людина. Олено? Дякую, Олена Пузіна, про вибух на автозаправці у Переяславі-Хмельницькому.